Кілька годин тому, до речі, Білорусь оголосила контртерористичну операцію на прикордонних з Україною територіях. І хоча наші військовики припускають, що такий крок скоріше має на меті привертання уваги, наші захисники підготувалися до будь-яких провокацій. Кореспондентка подробиць Сніжана Сидорук побувала на Волині, на межі з Білоруссю, і на власні очі бачила, як розбудовано лінію оборони. Вона твердить, кордон укріпили так, що і пташка непоміченою не перетне. Залізобетонний мур, рови, міни, дрони, відеокамери. Її репортаж з-під білоруського кордону. Далі. З нашого села починається Україна. Подивитися на карту, воно найвища точка. Ганна Михайлівна живе у селі попід кордоном з Білоруссю. Звідси до межі усього зо 3 кілометри. От так само, пряма дорога і в село туди, в Білорусь. Ми колись все чисто туди ходили. А є двори, кажуть місцеві, з яких навіть було видно, що робиться Україні сусідці. Ми при кінці туди, від тої сторони, від кордону. Ти знаєш, скільки там буде? Може, кілометрики? Так, да, напряму. Ми ж і хатити дубоцькі бачили. Та вже 2 роки місцеві до сусідів не ходять і всі зв'язки обірвали. 24 лютого люди згадують як страшний сон, але рідних домівок не покинули, а від сусідів почали відгороджуватись. А куди їхати? А хто нас жде? Де жде? Сиди вдома. Дома є дома. Пісок насипали, мішки возили. Грузили, все робили. Не так страшно за себе, бо я вже своє пережила. О, страшно за дітей, за внуку. У нас таке населення, що в случаї чого, то навіть і жінки підуть. У селі живе трохи більше сотні людей, переважно жінки. Місцеві кажуть, нині у них спокійно. Чула то так, як то по кордоні літак летів. А де, який, чи наш, чи їхній, я не знаю. Наш. Пролетів, та й все. Ми знаємо, що в селі є прикордонники, що вони ж таки заглядають в кожне місце, в кожний куточок. Ради ми спокійніше. Прикордонники на варті цілодобово моніторять ситуацію. Обстановка спостерігається контрольована, стабільна. Будь-яких провокацій на даний момент ми не спостерігаємо. Артем – керівник тутешнього прикордонного підрозділу. Каже, поки на кордоні спокій, зміцнюють оборону. Колись дві держави у цьому місті розділяли лише поле та рів, а тепер – височенний мур. Даний паркан, відповідно, має висоту близько 3 метрів, додатково оснащений зверху одним рядом колючо-ріжучого дроту типу ЄГЗи. І людині не під силу буде його подолати. А за бетонною стіною ще кілька інженерних загороджень. За цим валом, відповідно, облаштований протитанковий рів, ширина його понад 8 метрів. Далі йде система загороджень, паркан з ЄГОЗи, контрольно-слідову смугу облаштували. Такі багаторівневі загородження почали зводити від початку Великої війни і постійно їх укріплюють та розбудовують. Не зупиняються навіть тоді, коли техніка грузне у болоті. Працюють інженери-прикордонники, для надійності готову загорожу прикривають ще бетонними пірамідами. Щоб не пішла важка техніка. Олександр у прикордонній службі 1,5 року, до повномасштабного вторгнення водій нині став за інженера. Працюємо 24/7. О, бачите, в яких погодних умовах працюємо. Поліські, болота поліські. Ну, але свою роботу робимо. Ми мусимо те робити, мусимо укріпляти кордон. Нікого чужого не видно. З висоти пташиного лету, каже, добре видно, що робиться по той бік кордону. Долітає туди, куди пішки не дістатись. Моніторинг нашої ділянки проводиться цілодобово, як в день, так і вночі. Моніторимо ділянку на можливий підхід ДРГ, тилові підступи, які підходять до кордону. Оглядаємо всі части паркани на їх цілісність. Так само бетонні паркани. Ну і дивимося, щоб наш кордон був в порядку. За стіною видніється білоруський підрозділ, він теж під пильним наглядом. Бувають такі моменти, що бачимо наряди, бувають їздять транспортом, над кордоном моніторять.
Усе, що робиться на кордоні і попід ним з обох боків, бачать і стаціонарні відеокамери. Це мультисенсорні відеокамери, які відповідно є і тепловізійними, тобто дозволяють нам 24 години на добу здійснювати спостереження. Ці камери дають нам можливість спостерігати на відстані до 10 кілометрів. Волинь має з Білорусю понад 200 кілометрів спільної межі. Переважно це болота і непрохідні ліси. На загрозливих напрямках нарощують інженерне облаштування. Вже облаштовані відповідно протитанкові рови, залізобетонні конструкції встановлені, тетрайдери встановлені. Це буде полегшувати охорону державного кордону. Нині лише гуси та лебеді перетинають державний кордон. Птахи збирають їжу на полях двох держав. У Білорусі біля кордону росла кукуруза, у нас пшениця. Врожай тут так і не зібрали. Навкруги усе заміноване. Місцеві про це добре знають. Ліс зараз, що заростає все, людей нема. Поля не засаджують так, як раніше було. Не знаєш, де ті міни. За час повномасштабного вторгнення природа у цьому курортному куточку Волині ніби ожила, кажуть місцеві. Кожен день тут спостерігають оленів, лосів. Тобто тварини вже привикли про те, що загрози від військовослужбовців вони не несуть і підходять, можна сказати, до рук. Майже два роки Великої війни кордон на Волині непорушний, та у миролюбну сусідку тут давно вже не вірять, тож відгороджуються глибокими ровами та високими мурами. І зброю тримають напоготові. Ми у складі Сил оборони гідно дамо відсіч будь-кому, хто захоче піти зі сторони Республіки Білорусь на нашу рідну землю. З-під білоруського кордону з вірою перемоги та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.